Мене звати Михайло Тимо, я студент УКУ, другий курс, програма «Етика, політика, економіка». Я координую 4 точки в місті Львові, де ми збираємо амуніцію, ну і різні там потреби на армію і територіальну оборону. Це наш головний склад, все привозимо сюди, і потім комплектуємо замовлення відповідно там по потребах в різні міста. Наприклад, там відправили вчора на потягах дві ходки в Авдіївку, правому сектору, першому добровольчому корпусу. Відправляємо в територіальну оборону, відправляємо там в Херсон, в Харків. Ми відповідно поки тут, бо можемо бути тут на місці, бо без бойового досвіду. А якщо буде потреба, ну то будемо вже там. А поки я не знаю, скільки війна потриває. Ну ресурси їхні ну не безкінечні, але якби великі. Тому поки тримаємося. Хлопців комплектуємо тим, що можемо. Не шість. Ну, мене вражає, наскільки зараз населення чинить спротив. Я вчора чув, що в багатьох кількох містах на півдні, на сході населення мирне просто вигнало російських окупантів. Кидали мені відео, як люди їдуть в бусі просто і кидають коктейлі Молотова в їхні танки, як беруть в полон, це вразило. Зараз багато поранених, справді, ми зараз відправляємо в багато тактичних аптечок, багато медицини в Дніпро. Там звозять з Запоріжжя, з Донбасу, з Харкова поранених. Вражає, наскільки нація консолідується, вражає, наскільки люди йдуть в оборону, черги військкомати за 2 дні призвали більше 100 тисяч людей, мобілізували. Ну, це дуже вражає. Вражає позиція влади. Я не очікував такої сильної позиції, не очікував такої підтримки і консолідації з Заходу. Як навчив би?